понеділок в Ужгороді відбувся брифінг щодо захворюваності в області на COVID-19. Як повідомив Олексій Гетьманенко, станом на ранок 6 квітня в області зареєстровано 35 випадків коронавірусної інфекції. Одна жінка померла. В обласній інфекційній лікарні знаходиться зараз на лікуванні 11 чоловік. Значить, і одна смерть є в Закарпатті, і дві жінки у важкому стані знаходяться в інфекційній лікарні. Значить, людина, яка померла, вона знаходилася в Іршавській районній лікарні. Ми не могли її транспортувати, тому що її стан був такий, який ми не могли транспортувати. Значить, людина, наскільки мені відомо, хворіла і звернулася з біллю в грудях, стосовно вона хворіла ішемічною хворобою серця. Ці двоє важко хворих, які є в інфекційній лікарні зараз, вони також хворіли онко і знаходяться після хіміотерапії, і тому їхній стан важкий. На сьогоднішній день в Закарпатті є 18 груп, які приймають проби. В даний момент є працівники МОЗа у нас, які перевіряють стан готовності наших медичних закладів до боротьби з цим вірусом. Ужгородський міський голова розповів про стан хворих ужгородців, яких виявили коронавірусну інфекцію. На сьогоднішній день 11 хворих перебуває в обласній інфекційній лікарні. З них 4 ужгородці. Це жінка, це працівниця банку. І сім'я – це диякон, і його батько, і мати. З слів самого диякона, 8 березня він останній раз був в церкві. Фактично, його мати онкохвора, він з нею був на лікуванні в Києві. Тому зараз встановити джерело контактів або джерело, де вони підхватили, так можна сказати, цей COVID-19, зараз важко встановити. Вони дали контакт коло осіб. Це 6 чоловік, зараз нікого не підтвердилося. Тести не дали позитивний висновок. Медики та прикордонники наразі працюють у посиленому режимі. Самі ж громадяни, які перетинають кордон, повинні дотримуватись самоізоляції, адже місць для перебування їх в обсервації просто немає. Контролювати їх будуть правоохоронці. За порушення правил карантину їм доведеться платити штрафи. Коли там за ніч 500 чи 1000 осіб переміщуються через митний пост, наприклад, Захончоп або Вижний Німецький Ужгород, і практично таку кількість людей розмістити в місті неможливо. Тому вони дають свої дані прикордонникам, які відповідно заносяться разом з декларацією і передаються правоохоронним органам на ці місця, чи з допомогою міських голів, чи голів сільських рад, де вони зазначають своє місце проживання, де вони будуть на ізоляції цих 2 тижні. Тому що зробити обсервацію в місті такій кількості громадян, які пересікають митний кордон нашої країни, ЧОП, Ужгород, фізично неможливо. Тим часом в Ужгороді комунальні служби продовжують проводити дезінфекцію житлових будинків, ліфтів та вулиць. А самих мешканців закликають дотримуватись карантину та не забувати про засоби індивідуального захисту.